В житті у цьому мішури багато, безладних рухів і бездушних слів. Лиш часом, переважно в свято, згадаєш, що сказати ти хотів значиме, головне, важливе для рідних і близьких своїх. Але буває неможливо, бо з нами вже немає їх. Тож поки серце у матусі б'ється, кажіть найкращі їй слова. І хай любов невпинно лється, допоки ваша матінка жива.